І в продовження теми ворогом преси назвала керманича Черкащини Сергія Тулуба Національна спілка журналістів України. У її рейтингу він уже на 3-й позиції. Торік, нагадаю, посідав тільки 6-ту сходинку. Сергій Тулуб, як повідомляє видання «Телекритика», впроваджує в регіоні жорстку та непрозору політику управління комунальними та державними ЗМІ, а ще належно не реагує на випадки перешкоджання професійній діяльності журналістів. Прес-секретар голови Черкаської ОДА Анна Турська в коментарі виданню «Прочерк» назвала рейтинг НСЖУ суб'єктивним.